Безумовно, здесь найняли ты. Опрацювати вмієш до трудівних. Сказка, вона заставляє думати, чувствувати, слышати актера. Особливо, якщо і на сцені в глядацькому залі діти, як сьогодні. У такому випадку всі без винятку перебувають на одній хвилі – казковій. І навіть якщо погода на вулиці не новорічна, настрій у маленьких криворіжців святковий. Їх дивували масштабним видовищем під назвою «Новий рік. Час пригод». Я очень переживаю, очень, чтобы зал сегодня, потому что это первый вариант мэровской елки, чтобы сегодня зрители, детки нас как бы приняли, потому что на сцене будут талантливые дети играть для них, и они тоже очень переживают. Хвилювання акторів, якщо воно й було, зникло з перших секунд новорічного дійства. Довгоочікуваній касті передував святковий розігрів. Ежегодно мы делаем красивый пролог, в котором принимает участие много коллективов. Знаете, мне очень нравится такое содружество талантов детских и взрослых. А потім переповнений палац молоді та студентів захоплено слідкував за пригодами головної героїні, яка пережила чимало і розчарування, і сюрпризи, та, звісно ж, фінал у вигляді хеппі-енду та головний висновок. Дружба все-таки на землі существує, і вона повірила в дружбу, повірила в волшебство. За злетами і падіннями героїв казки уважно слідкували 1500 криворізьких дітей. Це діти, які інтелектуально, творчі, спортивно обдаровані. І є більше ніж 100 дітей сьогодні з малозабезпечених сімей, учасників антитерористичної операції, тобто діти пільгової категорії. Діти побачать не лише концерт, а ще й святкову виставу, присвячену новорічним святам. У кожного з глядачів свої очікування від Нового року. Вони вірять, він буде щасливий. Хочу, щоб всі ваші начинання, всі ваші мечти збились, і щоб Новий рік принес вам тільки радості, тільки удовлетворення всіх ваших бажань. За 6 днів до Нового року криворізькі діти зарядилися святковим настроєм, а тому і здійснення мрії річ цілком осяжна. З Новим роком! Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб. Цей день.